Привіт! Проходимо Stalker 2 саме по сюжетним основним лініям, по основним квестам. Поза кадром залишимо інші додаткові квести та біганину за артефактами і, відповідно, там іншими схованками, хабарями і так далі. Граємо, відповідно, на ветерані, інакше я не вмію. Бо інакше це буде реально нудятина. Ну, це як на мене. Якщо ти пройшов гру і не вмер разів 300, то це ти не пройшов гру. Історія починається про Скіфа. Це людина, як записано в нотатках, що прийшов з зони і приторговував відповідно артефактами. Поза зоною вони вже не діють, тобто вони вже такі пустотілі. Але чомусь оцей артефакт розірвав йому будиночок. І він зрозумів, що, ну, по-перше, треба якось ремонт собі тепер зробити. І, по-друге, треба заробити. Він пішов зарядити оцей сам артефакт, тому що зрозумів, що він доволі потужний і на цьому можна заробити гроші. Останнє питання, докторе Дальна. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми... Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скорочено індічазу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики. Наскільки великі ці ризики? Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства? Розширять вони горизонт. Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем. Щось в них виплили баги, тобто аномалії в стіні. Ти живий там? Нормально. Нормально. Розбушувалися сьогодні. Бачиш, га? Оце так жахнуло. Не пам'ятаю подібного. До місця далеко? Не зовсім. Смажена пташка. Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Геть. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск і уламки перетворяться на золото. 9-й сектор. Бачу розлом. Повторюю. Розлом в 9-му секторі. Центральний. Показуй, що знайшов. Ось. Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій, він на зони.
Звісно. І де ти його знайшов? Під ліжком лежав. За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері. Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном. Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись. Ми втрачаємо час. Знаєте, в попередніх серії ігор хтось хотів там прибрати аномальну зону, хтось там щось хотів інше, великі Дістанься місії. бункера А вчених. тут заробляє Негода пояснить, хлопець що робити на зі сканером. ремонт Він уже своєї чекає. хати. Щасти. Оце розумію, висока моральна ціль. Південний Кречету, доповісти обстановку. Прийом. Південний. Периметр прорвано. Масовані руйнування спричинені в душі найбучим. Кречет прийнято. Висилаю групу реагування. Кінець зв'язку. Красива графіка, не глючить, не тормозить, я не знаю, на епічних налаштуваннях. Все прекрасно, все працює, як бачите. У мене 60 кадрів плюс. На початку гри дуже рекомендую, хто буде проходити, перепроходити, шукати побільше речей. Їх можна зберегти, і в принципі на початку можна набрати собі доволі багато не артефактів, а аптечок, боєприпасів і трошки стволів, які можна продати буде. Це, в принципі, доволі буде корисно. Я не люблю багоюз, але не вважаю, що збереження своїх речей, щоб їх в тебе не вкрали, це якийсь баг чи там щось, що ми робимо не чесно. І щодо невеличких моментів. В мене зараз 8 патронів, але в багатьох видах зброї, якщо ще раз перезаряджаєшся, то так як в патронник заганяється одна куля, то в принципі, відповідно, при перезаряджанні у вас буде на одну кулю більше. Особливо в пістолеті це доволі корисно. Ну, якщо про автомат казати, то там трошки буде замість 30 – 31. Пішов на друге коло. На осліп. Прийом. Танк, Вирушила. Але зв'язок красиво, інтер'єр. бункер вчених. Ой-ой-ой-ой. До речі, ця от електрична штука буде тебе переслідувати, якщо на тебе одягнуті артефакти. Якщо ж ні, то в принципі вона просто літає по своїй там певній доріжці, по своєму маршруту, і вас ніяким чином там це не буде торкатися. Тобто ось воно пролітає і все, і він постійно там кружляє по певній траєкторії. Мені подобається, що залишили інвентар доволі схожий на перші частини. Я вважаю, що це доволі правильне рішення було.
І клітинки я дуже люблю замість якогось там списку чи ще чогось. Ой, як я це люблю, господи. Щодо монстрів. Відразу скажу невеличку підказку. Якщо можете уникнути боя з якимось монстром, то уникайте. Тому що це не відьмак, тут не можна зібрати якісь там з них інгредієнти чи шкіру зідрати. Тому ефективніше буде просто уникати бою, чи втікати, чи мінімізувати витрати свого боєкомплекту. Бо він доволі невеликий завжди, і завжди у вас будуть якісь питання щодо кількості набоїв, які у вас є. Також розбиваєте ящики. Ось якщо особливо написано, прям, що намальовані там боєприпаси, то відповідно це ящик з боєприпасами. Медицина. І якщо деякі такі світленькі ящики, це ящики з різним там добром, типу ковбаса, їжа, там енергетики і тому подібне. Інколи буває, хоча в звичайних таких ящиках знаходяться, наприклад, гранати. Тобто, бажано використовувати удар прикладом хоча б, чи брати, відповідно, ніж і ножем вже ковиряти певні ящики. Не всі ящики ламаються, до речі, але доволі велика кількість їх ламається. І ще одне. Пулі прострілюють там, наприклад, дерево там, чи якісь ось забори, тому ховатися, наприклад, від ворогів за забором, це просто немає ніякого сенсу від цього. Ось, перезаряджаємо 31 набой у відповідній зброї. Тому що один залишився в патроннику, і ми перезарядили. Повний магазин. Звертайте увагу на всякі позначки чи якісь підказки, які можуть бути. Наприклад, де сейфи. І ще одне. В налаштуваннях гри можна зробити так, щоб деякі інтерактивні об'єкти, типу сходинок чи сейфів, були трошки вимазані в жовтій фарбі. Знаєте, як зараз роблять в іграх, типу для того, щоб було видно, скажімо так, ті об'єкти, з якими ви можете щось робити. Але я за натуральність, тому я прибрав цю функцію, вона вимикається. Також я прибрав, наприклад, перехрестя від зброї, тобто, я вважаю, що ось так набагато цікавіше стріляти. Не думаю, що це буде так легко. Але розберусь. І ще одне, коли ви зібрали зброю, то її ще можна розрядити, тобто витягти набої саме із зброї. Тому що зброя навіть у вашому рюкзаку, вона вже заряджена і там якась кількість патронів знаходиться в магазині. Обшукуємо все. Ось набої знову таки. Є таке, щось більше тут, мабуть, нічого немає. Далі пішли. Тут в нас аптечка. Це добре. Бажано мати не тільки аптечки, але і бінти, тому що якщо у вас кровотеча, то аптечка вам не допоможе в цьому. Тільки бинт. І в нас є швидкий доступ в 4 ячейки. Відповідно, я, наприклад, позначив Q і E. Перша ячейка – це натискання Q, друга – це затискання Q. І, відповідно, натискання є, затискання є. Тобто, двома клавішами можете користуватися всіма 4 предметами, які ви поставили в швидкий доступ.
Шукаємо. Я хом'як, тому я збираю все завжди, я дуже ретельно все перевіряю. Усюди, щоб усе зібрати, бо в мене завжди у всіх іграх є все. Ну що там? Куди ти пропав? Кожен Негода камінчик мертвий, як корони решта вчора. Барензії ми зберемо. І кожен корінь Нірна. Забирайся звідти негайно! Не старий. Кажи, де зберігаються дані. Знайди його ноут. Координати, вони мають бути там. Так. Ця гвинтівочка в мене точно знаю, вона, по-моєму, якраз більш точна, але шкода менша. А АК у нас шкода більша і навіть пробиття таке ж саме. Але точність набагато менша, ну бо віддача велика. Дальність в них однакова, темп стрільби, ну, однаковий, да. Одна точніша, інша вона завдає більше шкоди. Технології. Ей! Нагодо! Що там? Дістався тебе Германів клієнт. Скажи йому, що новий викид новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Ха-ха. Негода мертвий. Я Германів клієнт. Ну ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, чекай на клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити? Сам розберуся. Правильна відповідь. Ой, о, і чефірчик вже запалився. Ну все, відбій клієнт. Бандити пов'язані Сподіваюся, так. Подалі із лише науковцями. О, добре. Бо до Коротше, цього все було легкою це як прогулянкою. завжди. знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених. У О, них точно має детектор. бути хоча б один. Детектор вже є. Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше доєднайся до нагоди. І як мені це зробити? Знайди аномалію. Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впораєшся. Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії. Погодься. Буде вкрай недолуго. О, перша тваринка, крава сіся. Ой, не люблю я кіно про бумерки. І кровосісів я теж не люблю. Боже, який він красивий. Ви тільки подивіться. Ктулху, бляха. Збіг від цей москожер з цих, з Baldur's Gate. Скотиняка. Так, я щось перевантажений, але все це добро воно мені потрібно. Тому нічого не віддам. Хліб з ковбаскою, якщо відразу з'їсти, отримаєте ачівку бутерброд. Тому вам до уваги. Тут, до речі, щодо досягнень, вони реально прикольні, цікаві, там можна почитати, наприклад, там підірвати гранату,
підкидуючи її, і ще якийсь там кинути труп ворога в аномалію, що розриває тіло, ну і тому подібне. Коротше, доволі багато всього веселого і цікавого. Поїхали. Ні, ну погодьтесь, візуал Не класний. дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне. Ні, але ж у тебе і каменюка незвичайна. Сканер! Перевір сканер, хутко! Зарядився! Бляха. Хрін там. Так і знав. Казав же, валити треба! Повертайся, поки я сам не поїхав. Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки. Фух. Хом'як збирає все як завжди. І ще одне невеличка нотатка. Я знаю, що є якийсь торговець, який все ж таки купує поламану зброю. Але ось цю червоненьку бажано можете викидати, тому що майже ніхто її не купує, там тільки хтось як виняток бере ці стволи. Всі інші не беруть оці поламані, їх можете викидати. Жовтенькі беруть, все нормально, їх можна продати. Так, де у нас третій був? Третій. Цього обшукав. Ага, ось він. Розряджаємо, щоб було окремо у нас. Хай лежить. До речі, аптечок ось у нас аж, ну, зараз буде 13 штук, да? А, і ще оці круті наукові аптечки, вони дуже класні і невеличкий спойлер на початку гри, їх можуть забрати, тому бажано... Опана, тут аномалія, і я знаю яка. Дякую вам, друзі. Це та, що швиряється. І доволі, до речі, боляче, тому... Ну і вона... Пішла вона кудись дуже-дуже далеко. За російським воєнним кораблем. Так, це в нас місцина з другою зарядкою. Тут знов таки мертві. Так, хтось мене переслідує, да? Науковці. Ставимо нашу зарядочку. Запас. Бажано, я думаю, відійти, бо воно щось там з електрикою якось не дуже, тому... О-о-о, почалось. Ой-ой-ой-ой-ой. Ці блатні координати припоя пахнуть наїбаловом. Та завжди ж нормально працювали. Може, викид нам карти сплутав? Скоро дізнаємось. Так, тут середек радіація. Скіфе! Ти там? Я стільки військових ще жодного разу не бачив.
Герман, лишилась остання точка. Ти мене чув? Кидай той клятий сканер і повертайся! Мені немає куди повертатись. Відбій. В нього нема куди повертатись. В нього квартиру розфігачило, йому треба грошики на ремонт. До речі, я вважаю, що Скіф трошечки, так трошечки, але козел. А ви як вважаєте? Ой-ой-ой, не те нажав. Горілочка. Ось тут відповідальний момент, бо після того невеличкий знов таки спойлер, після того як закінчимо заряджати, вас трошки поб'ють, заберуть всі предмети в вашому інвентарі. Тому бажано все викинути. Не заберуть тільки куртку. Я спочатку складав усе це в сейф, але чомусь зникали два стволи. Оці більш класного калаша та це в нас що? АР-416, це, по-моєму, АР, як же вона називається в житті? Не пам'ятаю. Ну, коротше, вона зникає. Тому ми що робимо? Ми все це весело викидаємо. Ну дивіться, скільки тут просто і провіанта, і водички, і пивко, там, і їжа, а аптечки, ну взагалі, дуже-дуже багато патронів, ще й горілочка, ну все як треба. А хотілося б все це добро зберігати. Я не той любитель, який таке добро просто так викине. Тому хай воно тут буде. А тепер пішли збирати зарядку. До речі, мені подобається, що ролики не кінематографічні, тому що якщо ви щось кинете на землю, воно там буде лежати навіть під час цього ролику. Тобто це, в принципі, відіграється сама гра, а не Ну що там, аномалія? Тихо. якийсь просто там записане відео. Проводжу пошук аномальної активності та радіоефіру. Щось тут не так. Ти Дін? Ти на дах. Пішли. Штаб, Булат доповідає. Штаб, прийом, щоб вас. Сталкерський КПК. Тут хтось є! Прикрився димовухою і втікати. Ну, в принципі, все правильно. Прийом! Скіфе! Це припій нас здав, чуєш? Сука, останнє здав! П'яне! Відвлеків, я так розумію. І валимо звідси. Хороший, класний початок.
Милий, красивий пес. І моя улюблена аномалія. Що це після було? Воу-воу-воу! Непоганий фейерверк, га? Ти хто такий? Я твій янгол-охоронець. Невже? Лови болт. Болт? Нахрін мені болт? Озирнись навколо. Твою ж. Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі! Боровся, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо. Знав, що в тебе вийде. Ну, гаразд, не знав, але сподівався. Як тебе сюди занесло? Без спорядження, тобто. Та напали на мене. Вирубили. Очухався, майже в чому мати народила. Сам бачиш. Пощастило, що не добили, чесно скажу. Тобі б до Залісся заглянути. У медика перевіришся і з барменом потеревениш. Може, він щось і знає про нападників. Косий! Ну, йоперний театр! І ось наш весь хабар на місці. І боєкомплект, і аптечки, і наукові аптечки. Як то кажуть, це не багоюз, це аномалія. Вирішив, так? Як же це ти курва невчасно? Приступ стріляв, виродок. Хоча, знаєте, зникли А що б тебе оці більш круті розгрібати будемо? автомати, як бачите, да. Залишилися тільки простенькі, які початкові, м'яко кажучи. Тому печаль, печаль. Ну, що робити? Хоча б так. Мабуть, це пофіксили останнім патчем. Ну, щоб більш круті стволи не були на початку гри, мабуть. Я так розумію. А ти чого тут штани протираєш? Дуй з Залісся. І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо. Є питання? Давай в темпі. Якщо тебе тут побачать, то будеш потім з усією варкою воювати. Ти Охорона Енді Чазу. Здоровезного інституту на болотах. Це офіційно. А неофіційно. Майже вся зона під нею ходить. Іншим угрупуванням таке навіть не снилося. Вони, звичайно, спробували, але Коршунов швидко показав, де їхнє місце. Щоб не пленталися під ногами у нового світу. Коротше, краще варто обходити якнайдалі. І точно не чеши їм язиком про все це. Побачимось! Ну, доволі хороший початок. Знов таки, зараз будемо бігати, шукати, що тут поряд є, можна забрати. Ну, для початку, в принципі, доволі хороший лут. Там 100% щось буде зараз. Ще тут можна почекати, пошукати і почекати цього. Ну, початок непоганий. Я думаю, далі продовжимо вже завтра. Дякую за перегляд. Лайкайте, пишіть, коментуйте. Дякую за перегляд. Па-па.